этажа в последний раз. И не забуду никогда родной свой класс. Учні-випускники висловили подяку та побажання вчителям. Нехай же радістю повняться груди, хай дім заходять, лиш добрі люди. Учні і друзі усі вас шанують, любов і повагу усі вам дарують. Пролунали вітання і на адресу батьків. Батькам спасибі ми кажемо нині, подяку від доньки і сина. Ви нас любили, ростили і уроки з нами вчили. Любов твоя, мамо, нестримні потоки. Любов твоя, мамо, нев'янучиця. Під паперовим дощем випускники танцювали останній вальс. До неба злетіли кульки у вигляді голубів. Кульмінаційний момент – лунає останній дзвоник. Я відчуваю гордість за випуск, який сьогодні покидає стіни школи. Тому що ці діти не пересічні, це діти справді талановиті. І я сподіваюся, що вони будуть гордості нашої держави. Дуже такі сумні емоції, тому що я закінчила свою рідну школу, яка мені була як другий дім. Я за нею буду сумувати дуже. Протягом цього навчального року у школі-інтернаті тривав конкурс зі збору макулатури. Зібрані кошти витратять на допомогу дітям з прифронтових зон. Переміг учень 5-го В-класу Артур Абрамов, який зібрав 930 кілограмів. Папа працює на залізничному вокзалі. Тато працює на залізничному вокзалі. Він у себе там шукав. Мати у себе на роботі шукала. Ну, знайомі допомагали ще. Дзвоник пролунав. 20 випускників відправилися на свій останній шкільний урок. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.